заграти на 60 діб. Вищий антикорупційний суд взяв під варту мера Одеси Геннадія Труханова. Його підозрюють у розтраті більш як 90 мільйонів гривень під час купівлі заводу «Краян». Як повідомили у САП, обвинувачений не вніс 30-мільйонну заставу, визначену судом раніше. Тож прокурор клопотав змінити йому запобіжний захід. ВАК, заслухавши доводи сторін, частково задовільнив клопотання та застосував до обвинуваченого запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з альтернативою внесення 13 мільйонів 420 тисяч гривень застави. На виконання рішення суду обвинуваченого взято під варту в залі суду. Як заявив адвокат Труханова Олександр Лисак, вносити заставу за міського голову не будуть, натомість подаватимуть апеляцію. Нардеп Ярослав Юрчишин переконаний, насамперед важливо те, що Труханова вперше фактично арештували. Під варту почали брати й інших фігурантів справи. Коли правоохоронні органи доведуть винуватість Труханова, то можливо кілька варіантів. Перше, він визнає провину, піде на співпрацю з слідством, так як це відбулося з мером Полтави Мамаєм. Як результат, буде відсторонений від власне посади, буде визнаний винен і відшкодує державі шкоду, і ми не будемо втрачати час на довгі баталії в суді. Інший варіант – піде в глуху защиту, почне затягувати процеси. Питання у правоохоронців до міського голови Одеси виникають не вперше, каже нардеп. У 2014 році Геннадій Труханов балотувався у мери з російським паспортом на руках. У Верховній Раді демонстрував наявність пана Труханова російського паспорту. Тобто демонстрував те, що Труханов обдурив українську державу, українську владу, балотуючись на посаду мера з російським громадянством. А почалося все ще у далекому 2016-му. Тоді, власне, Краян запропонував міській раді купити будівлю заводу. Розбиту, понівечену, однак за чималі гроші. І там одразу ж погодилися, навіть не поцікавившись сумою. Вже за місяць на сесії рішення ухвалили. Голосувати за невигідну угоду депутатів переконував сам Труханов. Одеський міський голова та його заступник повідомили депутатам про те, що питання придбання будівлі заводу «Краян» виникло в зв'язку з терміновістю і нагальністю подання документів до Міністерства соціальної політики для участі у так званому прозорому офісі. За версією слідства, таким чином Геннадій Труханов спільно з іншими посадовцями мерії та представниками приватних компаній привласнили бюджетних 92 мільйони гривень. Є ознаки, говорить про те, що завищена в рази сума, і в рамках цього провадження були проведені обшуки, в тому числі в приміщенні мерії були вилучені документи. 185 мільйонів гривень за збанкрутілий та занедбаний завод сам Труханов називав адекватною сумою, бо ж будівля майже у центрі міста. Натомість заявляв, що до оборудок не причетний і не бачить проблеми в тому, що міськрада спочатку продала підприємство за 11,5 мільйонів гривень, а потім купила його в десятки разів дорожче. Ми вважали, що по такій ціні здання з комунікаціями, подведенными коммуникациями, канализация, свет, что эта цена более чем приемлемая. Потратив еще деньги на ремонт, мы получаем в кратчайшие сроки помещение готовое эксплуатироваться. До слова, справу «Краяна» розглядають вже вдруге. У липні 2019-го Малиновський райсуд Одеси виправдав очільника міста. Тоді ж звинувачення зняли із його заступника Павла Вугельмана та інших чиновників мерії. Катерина Шевчук, Давид Авершин, новини 33 канал.